Цьогоріч пластовому руху виповнюється 112 років. Пласт – національна скаутська організація, яка виховує молодь для України. Сьогодні в цьому цілісному середовищі зростає нове покоління свідомих і сильних українців, яке буде відбудовувати країну після перемоги. Ми є найбільшою скаутською організацією в Україні. Зокрема, Пласт, як ви вже знаєте, має теж свою історію і на Закарпатті. Нам понад 103 роки теж, так, і відповідно, ми працюємо зараз над тим, щоб розвивати і долучати молодь до наших лав, от щоб виховувати свідомих громадян нашої країни. Вікова група пластунів стартує від 6 до 11 років. Наразі в Україні нараховується понад 10 тисяч членів Пласту. З юними пластунами працюють дорослі волонтери, що допомагають опановувати необхідні навички. На сьогодні пластове ком'юніті потребує волонтерів, каже Дмитро Білець. Бракує волонтерів, тобто дорослих, які будуть з цими дітьми займатися. От, і це насправді поширена така тенденція та по Україні взагалі, не тільки в нас в Ужгороді та чи по Закарпаттю. Наприклад, у нас є в Довгому осередок Пласту, так, і там троє людей займаються там більше, ніж з 50 дітьми, от, троє дорослих людей. І треба якось цю статистику так рухати в правильний напрямок, долучати людей. От, якимось чином так само. У нас є різні вікові та групи дітей. Щоб створити пластовий осередок, потрібно докласти чимало зусиль. Знайти локальний актив, заохотити до волонтерської праці, навчити методам роботи з молоддю, інтегрувати до організації через участь у таборах, мандрівках та інших заходах. А крім того, долучити до підтримки розвитку пластових осередків органи місцевого самоврядування. Я би хотіла побажати всім батькам власне такої долі долучитися разом із своїми дітьми і вкластися в те, щоб вони зростали якісно, і також докластися до того, що разом з твоїми дітьми там ще 8-10 чоловік отримають цю нагоду, тому що ти станеш для них виховником. Власне, це один із варіантів розвитку Пласту. І на своєму прикладу я би хотіла, щоб більше людей так долучалося, і ми мали змогу цих дорослих волонтерів звідкись брати, тому що насправді всі ми дуже зайняті, ми маємо роботи, ми волонтеримо в наших сім'ях. Є військові, хтось служить, там чоловік, брат, батько. Та в багатьох це так є, але ці діти, які зараз ростуть на наших очах, вони стануть тим поколінням, яке змінить нас і змінить їх. Пласт допомагає розвиватися фізично та морально. В основі цього руху лежить дисципліна, навчання роботи у команді та формування особистості. Саме Пласт за останні 100 років він був активним учасником всіх процесів, зокрема на Закарпатті. Ми знаємо, всі очільники Закарпаття відомі, це були колишні пластуни. Скажімо так, колишніх пластунів не буває. Так? Тобто, насправді, це були люди, які були в Пласті, які саме там взяли ці основи. Тому, як на мене, це треба розвивати. І, напевно, наша спільна праця в Пласті, але також поза Пластом вимагає залучення нових священників, які би трохи змінили свій погляд на взагалі на служіння таке традиційне у храмі, але почали працювати, зокрема, з пластунами. Під час брифінгу наголосили на тому, що до Пласту можна приєднатися у будь-якому віці. Варто лише виявити бажання та прагнути до саморозвитку.